Так, всім привіт. Знайшов якусь стару гарнітуру від якоїсь мобілки, вткнув сюди в той геймпад і буду пробувати записувати зі звуком. Тільки тут треба ще чуть-чуть зменшити звук. Я вже трошки зменшував, тестував. Але треба ще трошки зменшити. Я думаю, 60 лишити. Чи 55 лишити. Добре, хай буде 55. Цих хвилин 40-50, що зараз запишемо геймплею, буде з такими налаштуваннями. Плюс я тихенько говорю, тому що вже всі сплять. І плюс я сижу дуже близько до проектора. Я граю через проектор. І потім подивимося в результаті, чи не буде чути шум проектора. Бо я ж говорю, використовую мікрофон. Подивимось, коротше. Треба якось це все буде налаштувати. Поки що продовжимо гру. І цього разу вже з моїми коментарями. Так. Все, виходимо, зберігається налаштування. Так. Правда, зараз я перш ніж йти туди, в той замок спасати принцесу, я трошки прокачаюся, бо бігати спеціально прокачуватися, тому що треба прикачатися, бо там мені дуже важко було битися. Так, що ми трошки полупимо тут на скалі. Коли станемо сильніші, то не можна піти в замок. Єее! Так тим маскарем. Чий рівень підвищився? Отак їх. Давали маскарем попитися. Так, ще трошки поб'яємо. Довкола замку. Так, маємо захист. Давай зробимо захист комусь. Спалах поставити комусь. А в нього ще захист діє. Так. Так. То я це брав, так? Що я це треба брати? А, не попробую вже. Нічого, треба все попробувати, а потім просто поспати. І у них коли спиш, вирівнюється. Ну, відновлюється і життя, і магія. Забув сказати, що це ж ми граємо з вами саму першу Final Fantasy. Саму першу. Тут мало би бути все добре. Бо я, наприклад, не знав раніше, що Final Fantasy 8, коли ти прокачиш персонажа, вороги і боси теж стають сильніші. Я поняття то не мав. Я думав, ура, я прокачаюсь, мені буде легше проходити. А фіг там. Так, знову партія на скалі підбіла. Лупом. Так. Так. Щось вона зараз промахується від мене. Ага, все, вони вже бачать. У мене вже нема цих.
Але воно не показує. Чекаю, як то робити, щоб... Я щось трошки зробив якою-то кнопкою. Ой. Ох, я нечайно автобіг включив. Я щось не планував. Хотів сам вибирати, нічого не включив. Це ж я роздупляюсь, тому що тут якось керування. Бач, включити автобій, я нічого не включу. І відключити його можна. На ту ж кнопку, якщо нажати. Я просто не розумію, коли закінчуються очки магії. Мені не зрозуміло. Там я не бачу показника, і як воно витрачається, теж непонятно. Перша побігаємо трошки. Б'ємо москалєю. Ну, бачу, в неї вже нема всього. Оте показує її рівень має. А там до 8 тільки, не пам'ятаю. Ладно, хай бі атакую. Цього чувака, що вроді є магія, а може вже нього нема. Вже нього нема. Де показує, не розумію. Де показує, скільки магія оця забирає очків магії. Я не розумію трошки. Важко розібратися в цій... Ці, ну, як, саме в цій, як то фіналці, скільки тратиться магії на кожну з тих, скільки очків магії тратиться на кожну з тих магій. Ладно, хрен з ним з магії, б'єм в руку пашну, скажу. Маскуляці помирдяться. Це на нашу землю. Сволочі такі. Ще якийсь один приліг. Маю тобі по морді, сволочі. Ого. То щось вони били слабенько. Тільки той, що в червоному. Це вовк. А, ні. Може попитися. Головне слідкувати, щоб наших ворогів. Ой, не воював героїв. Життя не на руку не закінчилося. Я так можу захопитися на велику от клас. Ой, Руйко має саме менше життя. Тобто Руйко. А руку то вже хто? Так, скільки? 24. 24 копійки, але вообще то мало. Поменьше.
щось з того всього забочує. Нажав запис чи ні? А, я понял. А руку это такий маг, який в Final Fantasy 9-му є. А ця чувиха дуже смахує оце в біленькому на ту принцесу Гарнет, чи як воно там, чи в Final Fantasy 9-му. Я мушу так трошки побігати, тому що треба підкачати наших чуваків. Бо вони трошки здохленькі і там дуже... Треба, щоб було більше рівень, щоб вони за один удар сотку забирали, а не 40. Зараз 40-ку забирається, 40-ку, 44. Треба, щоб прокачувати. Якщо дуже важко виграти. Не знаю, можна жити полу. Просто на прокачку, напевно, дуже весело дивиться. Ой. Так, якого нового п'ять автобіг? Я ж звичайно автобіг включив. А, ні, все понятно. Вони здачу деку дають. Типа контратака. Так, зараз нічого підвищити, що собі рівень. Це червоненький кінохожу. Можна ходити цим чуваком. Можна чувіхою. То, напевно, зміна персонажа теж не просто так. Можливо, в деяких завданнях треба міняти до персонажа. До якихось завдань. Я москалію качаюся. Тому що мені сам перемогти. Не переможу. Отак. Отак робити їх. Дуже лаку від дому не хочу відходити трошки. Тому що тут можна як щось прийти і полікуватися і відновитися. Сферах магії, понятно, вони стають сірими, значить вони не активні. А на чорних я ще не пойму активні, наче ні, ніякого показника немає. Незрозуміло. Я не знаю. А PlayStation 3 я прохожу зараз. Це Wild Arms 2. Дуже класна серія. Ну, я почав з другої, тому що у нас переклад англійський, я хреновувати знаю. От, там є ще перша, можна з першої почати. Але як її записати, я не маю поняття, бо це на PlayStation 3. І я почав, у мене тоді ще PlayStation 4 не було. Я не знав, як там записувати. Хоча, вроді там теж є якісь програмки, які записують. За допомоги можна записати геймплей. Ну я тоді ще того не знав. Треба встановити, але не прикольно, я вже так далеко вийшов. Навіть не знаю, як то сам початку проходить, тепер не хочеться. От я думаю, як так робити, бо гра прикольна. М-м.
Ой, я мав рульку політувати, башкин дурень. Так, хлібом. У мене що, нема май? Ой-ой-ой. Капець, зараз мав цього, може, чаклуна захерачити. Злоти. О, це мало. Шостий рівень. Ну тут мало, правда, хоча б до 10-го. Короче, біжу я. О, начинаю щепан. Так. Секунду. Оце його, короче, що я мав на увазі. Це чаклун, що з Final Fantasy 9. Він має саме менше чогось життя, і ще й у нього залишилось тільки 13. Треба його підлікувати, короче, зараз я посплю ними. Так. Ще промахнути, не промахнутися треба. Так. Хочу поспатки. Так. Хочу. Все, ага. Все, всіх відновлено, можна йти. Битись далі. І магія відновлена. Чотири, два, чотири, три, два. В тих двох немає. Ну, поки що нічого не купляємо. Чекаю, скільки в мене грошей? 477. О, в двох чуваків. А, чотири. Чому у них? Чому так получилося? Чому в цього? І в цього чоловіка шостий рівень, а в цих двох четвертий, тому що коли останній раз я бився в замку, оцього і оцього замочили, а тільки оцей вижили. Тому рівень підвищився тільки їм, а в цих двох тільки четвертий поки що. Ну, і життя менше набагато. Тому треба прокачуватися. Нічого. Прокачаємося. Доведемося їх до десятки, тоді з них в замок підемо. Прикрепимо один. А ще є час. Так, зараз магію будемо використовувати. Якщо хтось з ворогів вже. Шкода, що на карті не можна включити прискорену ходьбу. Так, включаємо маню. Це за знай. А в неї чомусь не виходить. Її магія. Зараз промах. Не знаю. Так, ще трошки прокачалося. Гланс і руку прокачаються.
Final Fantasy перший, то так перший, другий, третій, по-моєму, четвертий, вроді тільки нема такого. Тут рандомно можна вибирати імена або самому. Або самому їх вигадувати. Тому кожен персонаж в кожного по-різному. В кожному проходженні по-різному називається. А от в четвертій, в п'ятій, шостій, там, по-моєму, можна вибрати той, який по сценарію. Так думаю. Так. Все, ще одна одиничка досвіду лишилась. Зараз не прокачається, зараз не буде 5. Тепер не життя має збільшитися. І я не маю чого. От сюди поки що нічого, нічого не відбувається поки що. По історії щось. А, той чувак казав, якщо ми врятуємо принцесу, він відбудує місто. Чайно сканарами. Вот, тепер все прикольніше. О, зілля. Зілля. А ні, щось, а рівень підвищився, а життя щось не дали більше. 1,49. Сумало. Це нам треба буде йти. Сильніше з їхніх палки купити, посухи. Це мені треба в цю... Де ж ти замок? Чекай там. О, в цю штуку треба війти. А зараз я не буду ходити. Тому що там мене дуже сильні, там сильні ураї. О, хоч раз спрацюю. О, там на шипі заклинання на шапці. Ну давай, хоч помоц. Та йо, а ні разу, а ще ні разу не зробила. Що за кірно? Так нечесно. Ті магія дуже слабкі якісь мені. Так. О, хоч раз зроби. Хоч раз зроби. Магія. Цепляю. А вона щось нічого. Та промах щось. Що тут таке? Може вона не може. Можливо, її магія не діє, якщо він вже встиг перший на них має прийняти. Може таке. Thank you.
Короче, це проходження буде чисто по прокачку. Напевно, в замок ми підемо вже в іншому проходженні. Ну, типу в третій частині, щоб то сказати. Треба грошення підскладати, купити всі магії цим чувакам теж, напевно. А, тим двом магам купити крутіші їхні ці скіпи. Короче, палки. Там бачу, вона ні разу не попадає. А він попадає. Я не знаю, чого вона не може чарувати. Що за хрін? Що з нею не так? От я і вдома. Практично. Так, все, вже у неї має нема. Ого. Нормально. Так швидко закінчиться, але у них має. Магії нема, то ми лупимо рукопашно. Поки ж я не витримаю. Зараз так мені дуже кльово, я шепочу. Намагаюсь не розбудити, як то спектр. Запишу відос і голос поки. Треба подивитися, скільки коштує. Може ж можна купити якісь кращі обладунки. О, скелетончики таких ще не було. Ау, а може в замку було, я вже забув. Так. Обігаємо. Вивчали. Не то вчили. Ти чи я не можу пройти? Тут десь щось має відкритися, передаємо якийсь прохід. Що там? А, може треба буде пливти по морю. Там якийсь порт пришвартовки. З тої, з лівої сторони. Далі.
туди зашвидко був поперся. В принципі, ви бачили в передньому відео. Персонаж не замечує. А через того ми не отримали досвіду. Не прокачалися. Грошей на кольору. Боже, ти ще з чим-то, ух ти. Добре, ще один одне коло. І зараз вже в селі щось купувати. Хоча тут вони всі зараз на аварійні. Мені треба до десятки кожного рівня довести, кожного персонажа до десятого рівня довести. І тільки тут дійти в заховок, тобто рятувати принцесу. Це. Так, я купимо зброю. Ще хвилин 15 лишилося. Ні. Так швидко час іде, коли граєш. Орудь нічого не зробив, трошки побігав. Так, ну нічого, кінь. О, це вже в них є? Це вже в них є. Молоток. Їй можна молоток дати. Яку? Ну давай купимо молоток. Молоток. Атака буде аж 12. Ого. Ха, молотком б'ється, не вишу. А то тільки 6, щоб ще позор якийсь. Ганьба, верніше. Я не позор. Треба ножа, напевно, продати. Чи ти ні, щоб ще лишився? Рапіра, рапіра, молоток. Ось, треба продати, коротше. Продати ніж. Ніж. Погано, нончаки нікому не підходять. Рапіра є. Ну так і є. Все, тут все. Передаємо. А де броня, я не пойму. Там де щит чи що? Чи тут тільки щит є? Я щось купляв, вже все позабував. Так, теж є. Теж є. Теж є. Все вже є. Ясно. Що ж тут ще можна купити? Чорно-білу магію. А там трави, да? Я вже тут чорно-білу магію. Просто я вроді там теж все купив. Мені тут музика смахує. Є така гра Castle Crashers. Дуже класний, дуже класний арт, дуже веселий. І дуже класно мальований. Я навіть вчився у них, вони по відео, по ютубу викладали, як вони малюють, як вони анімують, я їхній спосіб переймав, тому що мені дуже сподобалось і стилізація, і то, як вони то роблять. Флешіше малювалося. І отут музика подібна. Ну, чимось нагадує. Трошки інша, але... Факс. Шкода, що я тим модовим чувакам не можу магію ще купити. Мерт
Саня. Це я вроді купив. А, да, це я купив. Це я купив. І це я купив. А це ще не купив. Бач, а їм я не можу поставити. Вони взагалі не мають такої можливості. Я не розумію, що не можу просто купити і не вставляти сюди. Ладно, значит ничего не получится, не помню. Да не, я уже тоже все купил. Саша, что я скажу? Ну, то спасти принцессу эпизода. А Марио он нашел. Марио охерит твою принцессу. Шкода, що не можна всі чотири кульки ставити, це мене трошки. Це саме перше Final Fantasy. Це. Ладно, понакупляю зараз трошки всякої травички там. Це що за хата вообще? Ой, то ж не хата, то ж. Все, я забав. Ага, тут можна воскрешатися. То церква. То в цьому, в якому, Dragon Quest 8, там теж прикол, там в церкву заходиш, там теж тебе можуть воскресити, ну, хто помер, ти можеш воскресити його, можеш записатись, можеш, типу, там, прикол такий, точка запису, типу, в церкві, посповідатися, бо там посповідався, і все, і ти маєш точку запису. Прикольно придумав. Я ще ніде такої фільми не бачив, я теж. Шкода, що я теж там вже далеко дійшов і. Я не впевнений. Ну, треба, коротше, поставити ту програмку для запису. Але як воно буде виглядати, я вже так далеко дійшов. Зі середини починати записувати, я навіть не знаю. Ну. Але може запишу, а ігри прикольні. Побачу. Хоча б зі середини. Dragon Quest чимось оцю ігру нагадує, першу Final Fantasy. Ну там просто графіка прикольніша, набагато, але... Але так от воно чимось нагадує. Та в принципі, блін, якщо так глобально взяти всі, вони чимось схожі. Ну, щось мені нагадує. Так, значить... О, можна сильніші ліки взяти. Можна пару штучок таких взяти. О, оце треба одиниці магії. Ефір відновлює одиниці магії. О, на цю штучку треба. Пух Фенікса. До речі, у мене був пух Фенікса, куди він поділося. Це я без священника можу когось воскресити, то що. Так, тут просто прикол такий, що відео все одно записується як годину і через хвилин 5 вже треба буде спеціально виключити його і потім знову включити, типу. Напевно, я так і зроблю. А може вже не може вже наступне завтра буде. Ну, коли зайдеш, розіграєшся, то лише грає. Це прикольніше.
Тільки воно використовується, воно не завжите. В дорозі собі поспав десь і відновив магію собі в одиниці життя. Прикольно. Цікаво, цікаво, то все цікаво. А можна просто оце купити і відновлювати. Так, цих штук нам мінімум треба дві. А ми купимо чотири. Там купимо чотири. Так, зілечку, зілечка купимо звичайного, щоб дешевше було. Себе теж, власне, вже не буде. Цих штуки купимо. Купимо 4 штуки. Ой, так дорого, блін, нахало. Ладно, купимо 3. 2. Там на одинку тільки зробили, у мене там місце, в принципі, є для запису на консолі. Так, що ще купити, а? Треба всього по два купити, якщо вистачить. Хоча, бо я не знаю, чи то мені треба буде, але от, ну, проти отруту мені треба було, наприклад, для персонажа. Так, ну, йому хоча б спальний мішок. І ще одне протиоядя. Треба записатися. Ой, я тепер не буду мати. Чи я по. Я хоч поспав. Блін, я тепер не буду мати, як заплатити, щоб поспати. Твою мать. А може хватить, там 30 потрібно, так? Да? А в мене тільки 3. Капець. Ладно, треба записуватись, напевно, і виходити. Але я хотів відновити життя. Я можу тут один більше провести, щоб відновити життя. Ну, типа, поспати, типа. А швиденько повипнемося і записуємося. А решта вже завтра. О! Може молоточком сильніше буде. Так, скільки? 21, ще мало, вони 30 хочуть. Шалом бій. Ой, добре, він скоро всіх збільшиться. Вищиться. Скільки? О, все, можна. Можна поспати. Іду посплю. І теж лягаю спати. Посплю. Я запишуся. Так. Там. Приємних снів, кажу. Приємних снів, треба казати, мать ваша. Шкода, що немає українського перекладу. Раніше локалізатори взагалі не парились. Для всього, для всіх країн СНГ робили тільки російською, капець.
Все, я відновив. Записую, скажу. А тут я можу записати. Я можу вийти там. На карті можу. От тут все. Отут записуюсь. Все. Всім, як то, гарного вечора, чи доброго ранку, не знаю, коли ви то будете дивитися. От, а я пішов спатеньки. Все, до наступних, якби, зустрічей, до наступного випуску. Всім па-па. І як там, і якомога швидше нашої перемоги.